Знову горло. У нас є лізак. Лізак, він болить в горлі тільки так. Скільки можна заробляти, не встаючи з дивана? От 500 баксів до безкінечності. Та які підводні камені можуть чекати тих, хто працює з дому? Ви можете потрапити за ґрат. Як не втратити гроші в пошуках віддаленої роботи? Знайомтесь, це Рита, і це її класичний карантинний ранок. Кухня, кава та робоче місце в сусідній кімнаті. Тому що дівчина на карантині перепрофілювалася з акторки на програмістку. І тепер створює сайти на фрілансі. Я вирішила все-таки ні унивати, ні крустіть і чим-то зайнятися новеньким. І от мені повезло, я обучилась в такій сфері, яка далі мене продвигає. Це приємно, можна економити час та гроші, аби дістатися на роботу. І залишається більше часу для хобі та відпочинку. А свої замовлення Рита шукає просто в інтернеті. В інстаграмі даю реклами. У Фейсбуці. І зізнається, завдання це прибуткове. От 500 баксів до безкінечності. Заробіток може залежати від навичок і досвіду. І досягати він може декількох тисяч доларів. Утім, за середніми підрахунками, фрілансери ж заробляють трохи менше – 16 тисяч гривень. Але все залежить від сфери. Копірайтер може заробляти близько 14 тисяч і вище до IT, де приблизний заробіток у середньому трохи більше, як 23 тисячі. Здобути необхідні навички можна на відеолекціях чи курсах, як і зробила Рита. Утім, якщо програмувати це важко, обрати можна простіші завдання. Копірайтер, ведення соцмереж брендів і підтримка клієнтів онлайн. Такими оголошеннями переповнена мережа. І деякі з них відверто насторожують. Віддалена робота, робота на дому. Невеликий стартовий капітал потрібен, без цього нікуди. Але іноді обман може бути менш очевидним і приховуватися за звичайнісіньким оголошенням копірайтера. Людина, яка створює тексти. Щоб отримати заказ, потрібно заплатити 90 гривень. Соответственно, заказов после оплаты вообще нет. І так многі люди попадались. Але є і значно небезпечніші оголошення. Як правило, вони з високою зарплатою, без досвіду роботи, але з необхідним банківським рахунком і вимогою приймати і переводити платежі. Та й найчастіше так шахраї вербують спільників. І жертви про це навіть не здогадуються. Це так звані грошові мули, як вони їх називають. Тобто люди, яких використовується буде відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Наприклад, отримані від торгівлі наркотиками чи викрадені з карток інших людей. Це 209 стаття Кримінального кодексу України «Сприяння відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом». Не раджу цим займатися, тому що ви можете потрапити за ґрат. Тому якщо на фрілансі роботодавець просить вас приймати та переводити платежі, від цього потрібно одразу відмовлятись. А щоб не потрапити на гачок інших шахраїв, за свою роботу краще просити передплату, як це робить Рита.